Наші вітання усім, хто цієї миті на хвилі телеканалу «Миколаїв». В ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. І я запрошую вас до бесіди, присвяченої життю багатонаціональної громади Миколаївщини. Сьогодні до нас завітали дві квітучі, яскраві жіночки, представниці Миколаївської обласної громади Русич. Валентина Карпуніна, поетеса та композитор, та Галина Кукуровська, співачка-аматорка. Я вітаю вас і дякую, що ви сьогодні з нами. Доброго дня. Доброго дня. Я на самом деле обожаю, когда к нам приходят красивые женщины, яркие, цветущие, весна на дворе. Посмотрите, какие у нас красивые тюльпаны. Сегодня мы будем говорить о искусстве, о поэзии, о красоте жизни в целом, потому что представляют свою позицию философскую две красивые женщины. Валентина Евгеньевна, ну, первый вопрос будет к вам. Вот как вы чувствуете весну? С чем она ассоциируется у вас? Вот с этими тюльпанами? Конечно, с этими тюльпанами и с тем, что солнце пригрело почву. И каждый день подрастают росточки, трава зеленеет, почки раскрываются. Все это, конечно, такое вдохновение получаю от этого. И рождаются стихи, потому что все красивое нельзя не заметить. Это правда. А особенно, знаете, когда человек умеет переключаться и умеет считывать вот ту красоту, которая действительно дается Господом Богом. Я хочу задать вопрос, Галина Андреевна, вам. Вот для вас весна – это прежде всего обновление или это вдохновение до такой степени, что хочется петь, наряжаться красиво? Вы знаете, я человек, во-первых, в марте я родилась, и родились все мои дети, дочь и сын. И поэтому для меня март – это настолько оживление, обновление. И вот то, что в тебе сидит, столько духовности, красоты, добра, его хочется кому-то преподнести, идти петь, говорить слова, потому что мы родились для того, чтобы дарить добро, красоту, весну. Весна для меня – это… Это что-то. Это правда. Потому что когда женщина, знаете, вот чувствует веяние природы, а весна – это обновление, это зарождение жизни, и когда мы настраиваемся на ту же волну, это значит, что все хорошо в нашей жизни, как бы ни было, да? Вот сегодняшнее время, сегодняшняя творческая жизнь. Как вы чувствуете, насколько сегодня действительно помогает понимание красоты, чувствование красоты людям вообще в целом? Ну, конечно, творчество, во-первых, пустоту в душе она заполняет и отвлекает от всех таких вот проблем житейских. Помогает выжить, можно сказать. Это просто как отдушина, как отдушина. Это правда. Галина Андреевна, кто вы по образованию? Вы знаете, я по образованию, как бы даже вот сказать, техник-судомеханик. Но я настолько лирическая натура, и мне, как мама моя говорила, я сама родом с волынянка, и у нас растут березы, красота, леса кругом, озера, и зеленіє, льон цвіте гарно, волошки цвітуть, маки, и як я не можу говорити про красу, це взагалі. Ви знаєте, це прекрасно, коли людина технічної спеціальності настільки наповнює своє життя творчістю, що таким чином створюється єдине ціле, особистісне ціле, тому що творчість і те, що, в принципі, створює наше життя, наприклад, та ж технічна частина, ми суднобудівники, край, як би там так не було, будемо сподіватися, корабелів, це прекрасно. Як утворився ваш дует, Валентина Євгеніївна? Мы познакомились на встрече библиотеки, 10-й библиотеки Широкой Балки. И Галочка пела там, это была колядка, да? Да. И мы с ней шли после этого мероприятия и разговорились. Она говорит, я бы хотела песню вот такую про Волошки. Я говорю, у меня есть такая песня. И так вот мы с ней сдружились, и так она поет со мной, идем по жизни вместе. Мы, во-первых, дружим, чисто у нас такая дружба, а во-вторых, что у нас творчество еще мы несем вместе. Вот она любит стихи мои читать, песни поет. Для меня это очень приятно. Сколько лет вы вместе? Вот поддерживаете друг друга? Может быть, лет 10 уже получается, да. Я знаю, Валентина Евгеньевна, вас давно, еще на радио «Николаев» мы представляли ваше творчество. И я помню, как вы сказали, у меня есть человек, как я.
Да. Я помню это. Да. Галина Андреевна не знала тогда. И когда да. вот сегодня я вас увидела, вы настолько похожи, вы внешне даже похожи, что действительно это счастье, когда в жизни дается такая возможность встретить человека, который дышит, понимает эту жизнь вот так, как ты, и поддерживает, и, собственно говоря, сегодня представляет даже творчество. Валентина Евгеньевна, ну хотелось бы все-таки поговорить о философии вашего творчества. С чего началось все? Ну, началось все со стихов, потом я переключилась на песни. Вы же тоже абсолютно далеки от по профессии, от творчества. Литераторства. Я тоже судостроитель. В Черноморском заводе проработала 29 лет. Но, тем не менее, видно, оно во мне сидело, потом благодатная такая почва была, оно все вырвалось наружу. И я несу это творчество. Вот прошел у меня недавно творческий вечер. Тамара Николаевна Белоусова была организатором этой встречи. Также я в литературном объединении «Стапель». Это старейшее объединение в нашем городе от Черноморского завода. Я там проработала. Это мое родное, потому что завод – это частичка моей жизни. 29 лет проработать – это тоже какой-то отрезок жизни. Огромное, я считаю. Поэтому я несу это творчество. Что вдохновляет вас сегодня и какие направления ближе? Потому что когда-то вы говорили о том, что вы позиционируете в творчество все разнообразие женской личности, сущности как таковой, та, которая дает жизнь. И вот это разнообразие женского внутреннего состояния, оно выливается у вас в творчестве. Сегодня что-то новое появилось, какие-то новые направления? Больше я детской тематики вот увлекаюсь, для детей пишу, потому что, ну, так люблю перед детской аудиторией выступать, смотреть в их глаза. И пейзажная лирика вот сейчас больше у меня место занимает, потому что это дает отключиться как бы от всех этих таких проблем не очень приятных. Это и то, что заметить наполнено. Красоту природы, Божьей природы. Сегодня у нас есть возможность тоже, знаете, как переключиться на красоту. И именно сейчас, дорогие друзья, мы послушаем с вами песню в исполнении нашей гости Валентины Евгеньевны Карпуниной. Давайте посмотрим. Плакала береза на краю обрыва, проливала слезы. Может, плачет просто, что ей одиноко, или от того, что роща так далека. Может, плачет просто, что ей одиноко, или от того, что роща так далека. Сила сережки, ветер их ласкает, и весне березка листьями кивает, да не может только перед ветром гнуться веточкой березки к роще дотянуться. Только перед ветром гнуться веточкой березки к роще б дотянуться. Нежным лепесточком или верхушкой кроны, краешком листочка, чтоб не лили стоны. И любовь может всем на диво гордо вверх подняться, и любовь с обрыва век одной остаться. Может всем на диво гордо вверх подняться. Плакала
плакала береза на краю обрыва, проливала слезы травушка на диво. Может, плачет просто, что ей одиноко, или от того, что родина далека. Может, плачет просто, что ей одиноко, или от того, что родина далека. Дуже красиво, лірично, загадка жіночої душі, музика, вічна загадка і жіночої душі у тому числі. Валентина Євгенівна, красиве, звісно, произведення, я би сказала, дуже душевне, дуже ліричне. От тема жінки сьогодні, як ви її бачите, наскільки вона у вас видоизміняється? Тому що кожен раз ми заявляємо якусь нову жінку. Як ви бачите сучасну жінку, яка вона? Современная женщина ассоциируется с, вот, с вишней, с, с яблоневым цветом. И вот чем больше мне лета, тем я возвращаюсь года, когда была мама живая. Ассоциируется у меня мама с вишнями. Вот. Современная женщина, все-таки материнство, основа, да, материнства, да? Конечно. Я знаю, что у вас есть прекрасное стихотворение по этому поводу. Пожалуйста, прочитайте для наших зрителей. Гаї квіточі пишні, як серце в грудях б'ється, які у мами вишні, нема таких, здається, солодкі, соковиті, я їх би їла-їла, нема таких у світі, частує мама мила. О, дякую, Всевишні, душа красі відкрита, які у мами вишні, нема таких у світі. На білій скатертині рядками йдуть мережки, навколо квіти сині і вишні, мов сережки, солодкі, соковиті. Я їх би їла-їла, нема таких у світі, частує мама мила. Ой, точно, нема таких у світі. Ай, до сльоз, звісно ж, тому що дуже чувственно, бентежить душу слова, це правда. Галина Андреевна, вот знаете, когда вы понимаете то, о чем заявляет автор, это очень важно, когда ты исполняешь произведение, да? Вы поете песни Валентины Евгеньевны и читаете стихотворения. Как вы считаете, что главное вот в творчестве вашей подруги? Самое наиголовніше – это ее душа, ее чистота. Мы все идемо. Не йдемо там, де десь грязна водичка. Ми йдемо до чистої води, до криниці, до чистої роси, до зір ясних, де пахне квітами. І сьогодні я ці квіти принесла, бо вона така сонячна, вона красива. І розумієте, і кожна жінка, кожна людина, вона тільки мріє про хороше. І коли співаєш ту пісню, відчуваєш душу. Бо кожна жінка у будь-якому віці, вона прекрасна. Ви розумієте? І людина там добро, радість, краса, любов – оце саме головне її така сила. Філософська, філософська, да? Так. Ну, давайте будемо читати вірші Валентини Карпуніної, да, у вашому виконанні. Що ви запропонуєте нам? Цей вірш написала, як я розказала про свою Волинь, як я дівчинкою бігала по житті, і вона раз, не розмовляючи чисто на українській мові, вона видала мені, я була зворушена. Я по жовтому житу іду на світанку, спочивала в дитинстві, у ньому не раз. Його золото я пам'ятаю із малку. Ой, ти житонько, жито, моїх спогадів час. Усі маки яскраві між ним червоніють, і волошки, мов очі, озер синява. Буйні вітри то житонько хвилями хилять. Моя пісня дівоча у серці співа. Я заплющила очі, ось бачу стежину, босоніж я йду по траві край села. У віночку стоїть дуже гарна дівчина. Моє жито, це ж я молодою була.
Ой-ой-ой, що не вірш до откровення. І, знаєте, ось сижу і дивлюся, дивіться, ці жінки представляють край корабелів, суднобудівельників, да? І наскільки чуттєво вони можуть передати своє ставлення до цього життя, до нашого краю, до України в цілому. І позаду в нас ікона, заявлена ікона як символ жінки, Божої Матері, це робота Валентини Євгенівни, бісерна вишивка. І це говорить про те, що життя триває, продовжується, і саме завдяки ось творчому підходу ми бачимо красу, ми бачимо продовження. І зараз я хочу поставити до вас, любі мої жіночки, трохи філософське питання. Сьогодення нашої держави дуже особливе. Ми кожного разу говоримо про те, по середах особливо, що кожна нація, кожен народ, який проживає тут, на півдні України, ми гуртуємося, ми об'єднуємося, ми заявляємо краще, що є у кожній громаді. Сьогодні ви бачите, що ми спілкуємося і російською мовою, і українською. Це говорить про те, що ми прагнемо до співпорозуміння. Між тим, як ви вважаєте, яка ж головна формула сьогоднішнього часу і виходу з нього? Валентина Євгенівна. Главная формула – это чтобы наконец-то обрели мир ради будущего, ради детей, потому что дети – это наше продолжение. Я вот четыре строчки прочитаю. «Робіть побільше добра у світі, щоби в добрі росли усідіти, завжди шануйте свою родину, благословенну нашу країну». У вас очень хорошее стихотворение, вот буквально вот этот листочек, и там написано, мы действительно готовили его, и я хочу, чтобы вы его продемонстрировали для наших зрителей. От теплых слов растает глыба, и зазвенит вокруг капель. Я жизни говорю спасибо за каждый миг, за час, за день, за то, что красоту я вижу зимой и летом, все одно, и только войны ненавижу. Наверное, так и быть должно. И не ищу путей легких, напротив, трудности пройду. Людей таких я знаю многих, и больше их пути найду. И будет с кем мне поделиться, вдохнув тепло в холодный мир. Когда погода будет злиться, друзей я позову на пир. И поделюсь кусочком хлеба, оттает лед от теплых слов. И попрошу тепла у неба, чтобы усилилась любовь. Прекрасно. Усилилась любовь. Не имеет любовь ни возраста, ни цвета, ни запаха. Она просто есть. И если люди настроены на эту волну, конечно же, они все увидят и поймут, и считают, и наполнятся ею. Если мы обращаемся в другую сторону, конечно же, это неправильно, это то, что разрушает. И сегодня мы должны вовремя остановиться и понять, к чему мы ближе. Галина Андреевна, как вы считаете, в чем сегодня суть момента нашего? Суть момента в любом. Это первое – нести добро. Показывает каждым шагом, каждым своим. Если человек не прав, в каждом человеке есть что-то очень хорошее. Его надо замечать, его надо преподносить. Нет плохих людей, нету умения контактить, как говорится, разговаривать друг с другом. То есть любить, чтобы в душе была любовь. И не думать, что кто-то вот плохой, а ты делай сам добро. И оно потом вот пойдет, пойдет. Если добро я сею, как Валечка говорит, значит жито. Дійсно, добром, поступками, допомогою один до одного, так, відношенням. Якщо, дивлячись, я співаю пісню, і людина стала від того, їй краще стало, я радісна. Якщо треба заспівати для аудиторії, просто для одної людини, я для неї заспіваю на весь білий світ, для того, щоб вона була щаслива. Якщо кожна людина це буде робити один для одного, у нас буде життя прекрасніше. Це істина. Ви знаєте, можливо, основи моралі української, вони завжди спрямовані були на взаємопорозуміння, на любов, на мир. І, в принципі, те наше уособлення ось півдня – це якраз формула нашого щастя, тому що на півдні дуже багато людей, дуже багато націй, але розуміємо одне одного, розуміємо мову інших людей і спрямовуємо своє серце на те, щоб побачити, почути.
і долучитися іноді до культури іншого народу. Зараз, шановні друзі, знову в нашому ефірі лунатиме пісня. Я хочу попросити режисера, щоб ми поставили відеоролик останній, який розкаже нам про творчість двох подружок. Це буде прекрасна лірична композиція. Давайте відпочивати і насолоджуватися співом. Душа співає, це найголовніше. І дуже хочу побажати, щоб у вас, любі жіночки мої, милі гості, душа співала ще довгі-довгі роки, щоб ви процвітали, щоб поряд були ваші рідні, близькі, ваші дітки, щоб радували вас, а у вас в серці було бажання творити, співати і прикрашати це життя. Час нашої зустрічі завершується, між тим ваші побажання нашим глядачам. Наприкінці. Я люблю свой город и свою улицу. Вот такое стихотворение написала. Тарас Шевченко у бронзі стоїть, пронизує погляд століття. Його заповіт у серці звучить, минають хай нас лихоліття. Живу на Шевченка, вулиці я, свій рідний район полюбляю. О, мій Миколаєве, рідна земля, про тебе вірші я читаю. Нехай квітне наш Миколаїв і квітнуть всі люди, які живуть у ньому. Я дуже рада, що ви були з нами. Всього вам найкращого і до наступної зустрічі в ефірі. Дякую. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. І я хочу побажати вам миру, добра, злагоди. Любімо наш прекрасний південний край, бо він справді того вартий. До зустрічі на хвилі телеканалу Миколаїв.